Четвер, 18 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. 13 шахедів збили вночі сили ППО. Окрім Дніпропетровщини, росіяни атакували ще 6 областей. У Чернігові ж завершили пошуково-рятувальні роботи. Загалом російський теракт забрав життя 18 людей. Є жертви через обстріл Селидового на Донеччині. Туди противник скерував 4 ракети. Оперативну інформацію збирав Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко. Катю, вітаю. У Дніпрі від ранку вже було чутно 3 вибухи. Після першого, який пролунав близько 10:20, у передмісті здійнялась пожежа. Поки офіційної інформації від обласної військової адміністрації немає. Вночі ж ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Один шахет збили над Криворізьким районом, утім 4 поцілили по Нікопольщині, зокрема по населеному пункту Мирівської громади. Пошкоджені 2 будинки, утім, на щастя, люди цілі. Долетіли безпілотники і до заходу країни. Вранці на Прикарпатті ворог атакував Івано-Франківщину. Ціллю були об'єкти критичної інфраструктури. Усі повітряні цілі знешкоджені. Унаслідок падіння уламків здійнялись пожежі. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом в межах 7 областей було збито 13 БПЛА. Ще раз наголошую, була масова на удар по заходу України, відпрацювало ППО, дуже добре відпрацювало, більшість цілей є збитих, і тому хочу подякувати протиповітряній обороні. По Донеччині окупанти вдарили 4 ракетами. Під вогнем було Селидове. Через обстріл загинула жінка. Пошкоджені адмінбудівлі, сільгоспідприємства та житлові будинки. Понівечені також лінії електропередач. А населені пункти Харківщини за добу зазнали майже 20 артилерійських та мінометних обстрілів. Пізно ввечері ворог скинув КАБ в Ізюмському районі, понівечено нефункціонуючу будівлю, пошкоджені адмінкорпус суду, пенсійний фонд та приватні будинки. Козачу Лопань росіяни обстріляли з РСЗВ, потрощені домівки людей. І в Чернігові завершились пошуково-рятувальні роботи. Через кровавий теракт окупантів загинули 18 людей, 78 травмовані, з них 4 дитини. Нагадаю, вчора російські терористи завдали 3 ракетні удари по 8-поверховій будівлі об'єкту інфраструктури. Рятувальна операція на місці тривала весь день і буде продовжуватись, поки не з'ясуємо долю усіх, хто може бути під завалами. Кожному рятувальнику там, на місці, усім медичним працівникам, усім поліцейським, які допомагають комунальним службам, які залучені. Я дякую кожному. Та неспокійно було і на Росії. Українські дрони вночі атакували Воронеж. За словами тамтешньої влади, начебто БПЛА були знищені засобами РЕБ, а при падінні понівечили промислову будівлю. Утім, зважаючи на наслідки і сам момент удару, які записали на відео місцеві, далеко не всі дрони знешкодили. Четверта частина. Катю, і наразі це вся інформація. Більше розкажемо згодом у наступних випусках новин. Дякую тобі, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в Україні та області. Ошукувала людей, представляючись бійцем ЗСУ. У Дніпрі судитимуть студентку одного з вишів, яка видурила у жінки понад 800 тисяч гривень. 20-річна дівчина створила фейкову сторінку в соцмережі під чоловічим ім'ям та просила гроші на лікування і реабілітацію після поранення. Наразі обвинувачена перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років за ґратами. З Карачунівського водосховища витягнули 2,5 кілометри браконьєрських сіток та 147 раколовок. А на Орілі спіймали чоловіка, який рибалив забороненими снарядами з човна. В нього вилучили майже 80 рибин. Він завдав державі збитків на 125 тисяч гривень. Загалом від початку нерестової заборони рибоохоронний патруль Дніпропетровщини зафіксував 174 порушення. Загальна шкода довкіллю – понад 3 мільйона 800 тисяч гривень. Нагадаємо, заборона на вилов риби діятиме до кінця травня, раків – до початку липня. Порушників чекають штрафи або навіть позбавлення волі. Міг втратити не лише руку, а й життя. Наша наступна історія про мобілізованого металурга, якого колеги не залишили сам на сам із важким пораненням. На полі бою його врятували побратима, а потім на нього чекали справжні поневіряння лікарнями та реальна загроза ампутації. Хто і як допоміг отримати другий шанс на повноцінне життя – наш репортаж. 2 по 15.
виконуємо. На 15 раз затримали. На ліжку-тренажері Дніпровського рекавері боєць Микола. Під наглядом фізичної терапевтки ретельно виконує вправи, розробляє поранену руку. Болюче, коли нижче. Ось цього положення, отак вгору піднімати і вниз відпускати. Тоді, як півроку тому, він взагалі міг втратити не лише руку, а й життя через важке поранення на передовій. Під час бойового завдання з підрозділом потрапив під щільний мінометний обстріл ворога. Вижив завдяки побратимам. І осколками міномета, уламками зацепило. Слава Богу, що хлопці допомогли і швидко зреагували, машину, евакуацію і швидко вивезли. Лікарі говорять, травма настільки важка, що до повного одужання ще далеко. Він звернувся до нас в той час, коли практично нічого не міг робити цією своєю травмованою рукою. Травму він отримав 17 листопада, і з того часу пройшов дуже багато етапів лікування, хірургічного лікування. Після того, як з ним працювали наші ерготерапевти, фізичні терапевти, в нього збільшилася амплітуда рухів, він має можливість нею вже рухати, зменшили значно больові синдроми, але це все не кінцевий етап. Позаду шпиталі Новомосковська, Львова та Ужгорода. Місяці болю фізичного та морального. І хоч пройшло вже півроку, дружині і досі бракує слів. І у війську, і після поранення чоловіка підтримував Інтерпайп, де боєць пропрацював понад 20 років. Дякую вам за допомогу, за вашу працю. Ірина – одна із координаторок спеціального корпоративного штабу, який опікується бійцями під час служби, відновлення та повернення на роботу. До кожного воїна – особистий підхід. Приміром, для Миколи організували індивідуальний патронат в Ужгороді, куди бійця евакуювали напівпритомного. Почали стукати, просити про допомогу, що людина горить, в людини вже пішов некроз тканин, і ми дуже боялися, що людина втратить кінцівку. На жаль, Ужгород – це невеличке місто, яке не зовсім готове до таких уражень, поранень. Підняли майже все місто на ноги і достукалися до лікарів, і все ж таки людину підхопили. Інтерпайп тримає контакт зі своїми бійцями та їхніми близькими з першого дня мобілізації. Допомагає амуніцією та технікою, підтримує у разі поранень чи захворювань. За запитом підключає юристів, психологів та інших фахівців. Для таких родин, як у Миколи, роботодавець часто є єдиною підтримкою у проходженні дуже складних випробувань. Дуже страшно. Больно було дивитися на нього. Я благодарна компанії, я благодарна цій дівчині Ірі. Я її полюбила навсегда. Підтримка дуже і зараз. От підтримка. Я чую, вона все время говорить, дзвони, каже, що треба, дзвони, що якщо треба ліки купимо. Ну, по любому питанню дзвони мені. А мені другий раз невдобно їй дзвонити. Попереду в оборонця ще кілька операцій і курсів реабілітації. Поранену руку намагатимуться відновити максимально. Сам боєць після відновлення та перемоги планує знову повернутися на підприємство та працювати металургом. І вже точно знає, що саме зробить першим після одужання. Жінку на руках винести. Серйозно? Да. Куди будете нести? Ну, в ЗАГС вже носили. Додому, тільки додому. Тетяна Зайць та Євген Шпак. Новини 11 каналу. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.